Ми шукаємо артефакти для військового музею російсько-української війни. Капітан Татауров тут не перший раз, але говорить, що коли на деревах листя, бачиш не все. А в грудні все як на долоні. Тут можна натрапити на траншеї, воронки. Зіткнутися з таким ось транспортом. Офіційно піски звільнили і зачистили від росіян 30 липня 2014 року, але обстріли і сутички виникали майже щодня на протязі наступних 2 років. Наразі тут триває позиційна війна. Тут стоять танки. 93-й? Я не знаю. Це почало, я чую, на все зніло. Я там був 14-й рік. На. Воронка. От міни, от міни. Міна, це Боже, це снаряд. Снаряд, да. Ми обстежуємо велику ділянку з високим бетонним парканом, яку захисники пісок називають церковною. Чому саме, є багато версій з одним об'єднуючим елементом, що ділянка належить Рінату Ахметову. Тут була каця завалена. І снаряд торчав від СПГ. Ага. Тут де-то вийти. Ну то ж наші тут стоять. Так, да, так. Да. Мені казалось, що ми где-то там гуляли. Ні, ми там далі вийшли. Так ми виходимо на дорогу? Ні, там ще воно прострілюється. Тут прострілюється? Да. Ти думаєш, по нас будуть наші стріляти? Так, а хто не знає, що ми наші? Собака, йди сюди. Нас супроводжує пес, він сам пішов з нами. Судячи з його поведінки, робить собака. Він це не перший раз. Постуйте там. Хорошо. Охороняє чи контролює, хто зна. Вот так вот. Видишь? Пойдешь на мушку. Вот Ваня уже возвращается. Собака, иди сюда. Иди. Идем далее. Оцю споруду, що біліє посеред обнесеної бетонним парканом ділянки, називають церквою, а ділянку, відповідно, церковною. Будівля сильно понівечена обстрілами, але каркас її вцілів. Версію про дачний будиночок зразу відкидаємо, бо не той рівень, не мільярдерський, ось ахметовський рівень, будиночок на Лазурному березі і оця хатинка, що будується в селі Плюти біля Києва. Що це таке? Це якісь малі звини думали, що це було іменно татарського стилю, от у них всі ці такі приколи були. Ну, будинок відпочинку закритого типу мов. Ага. Ну, кажуть, що це було лично Ахметова. Він закрою для свого оточення. Версія про духовний мусульманський центр найбільш продуктивна. Довоєнні фотографії церкви ми не знайшли, але якщо пригадати, що Рінат Ахметов за національністю татарин, то це найбільш розумна версія і пов'язана вона з оцією соборною мечеттю Ахаджамі неподалік від Пісків на окраїні Донецька. Вона носить ім'я мецената, який фінансував будівництво мечеті кримінального авторитета Ахатя Брагіна, він же Алік Грек. Друга і вчителя Ахметова. Між іншим, другий мінарет мечеті був збудований на прохання Ріната Ахметова. Собор відкрили в 1999 році, і він зразу набув популярності в мусульманському світі. В Донецьку стали з'являтися прочани з інших країн, і виникла проблема. Готелі Донецька не відповідали умовам перебування правовірних. У стаді Рінат Ахметов побудував в Пісках щось подібне на готель зі зручностями і комфортом для мусульман, де правовірні могли б зустрічати схід сонця в чистому місті, молитися і вести себе згідно установ Корану, подаль від мирської скверни ресторанів, барів, сигарет, наркотиків і розпусти.
Кухня для обслуговування знатних постояльців духовного центру, а тут були лише такі, розташовувалася за межами будівлі. В ній готувалися східні страви, і, скоріш за все, їжею займалися власні кухарі-прочан. Отже, оця зруйнована кухня, а також вщент пограбований, споплюжений мусульманський центр – це теж артефакти. Вони свідчать про справжню суть духовних скрепів носіїв руска міра, звичайних рашистів. Ці нелюди стріляють по центру навіть під час розмежування. Іван говорить, одна з їхніх мін застряла в будівлі і стала його здобиччю. І там був прильот волосатої міни, я хвост достала туди. Що мина. Рашисти гатять не лише мінами. Оцей кут, скоріш за все, обвалив снаряд. Неподалік центру ми побачили зовсім свіжу воронку. Дуже глибоку. Можливо, вчорашню, бо звук вибухів долітав аж до Авдіївки, де ми на той час перебували. Ну та снаряд, так? Це снаряд. Так, зараз. Цікаво, а чи чули вибухи спостерігачі Євросоюзу? А якщо чули, то що вони зробили? Зробили сепаром ну-ну? Чи може щось більш сексуальніше?